Безпілотники атакували Татарстан, де Кремль штампує шахеди. Американські пілоти захищатимуть українське небо на F-16. Китай не поїде на саміт миру. Росіяни скиглять про дирявість власного ППО. Та новий скандал за участі Потапа. Той познущався над померлою. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Кількість жертв нічної атаки у Харкові зросла до 5 людей. Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки удару росіян по п'ятиповерхівці. Ринок. Боже, ніхто трубку не бере. Та відповідьте, хто не був. Син тут у нас. Боже, синок, ти. Боже, я тут не В обласній військовій адміністрації кажуть, кількість жертв ще може зрости, під завалами ще можуть бути люди. Тим часом у Києві внаслідок нічної атаки окупанти знищили трансформаторну підстанцію в Голосіївському районі. Утім, до знеструмлених будинків енергетики швидко повернули світло. Де наша ППО? Сьогодні вранці безпілотники атакували Татарстан, де Росія збирає шахеди. Російські телеграм-канали повідомляли, що один із БПЛА бачили поблизу села Вороніни, неподалік від Казані. У самій же Казані була оголошена повітряна тривога і вили сирени. Як повідомили місцеві жителі, в місті евакуювали працівників низки підприємств. Росіяни закрили для польотів небо над Казанню та Нижньокам'янськом. Аеропорти цих міст тимчасово не відправляють та не приймають повітряні судна. Місцеві жителі повідомили, що один безпілотник упав в Антинському районі Татарстану. За словами очевидців, дрон летів у бік заводу «Оргсинтез». Дрон У той час в Генштабі Збройних сил України поділились деталями нічної спецоперації щодо ураження порту «Кавказ» в Краснодарському краї Російської Федерації. Зокрема, сам удар по нафтовому терміналу в районі порту «Кавказ» було завдано кількома модернізованими ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». У Сполучених Штатах десятки відставних військових пілотів готові керувати літаками F-16 в Україні. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив підполковник Військово-повітряних сил Сполучених Штатів Даніел Гемптон. За його словами, ідея залучити для допомоги українців досвідчених американських льотчиків, які покинули військову службу, була озвучена на досить високому рівні. Але поки досі немає політичного рішення Вашингтона. Тим часом ЗМІ вже підрахували, скільки західних винищувачів F-16 може отримати Україна. Це близько 95 літаків із 120-130 необхідних. Варто нагадати, що далеко не всі винищувачі Збройні сили України отримують одразу. Це відбуватиметься поступово. Перші літаки з'являться в українському небі вже цьогоріч. Ще більше літаків та БТРи. Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги для України. Що в нього входить та який це матиме результат на фронті, дивіться в нашому сюжеті. Літаки та БТРи. Швеція передає Україні найбільший пакет військової допомоги, який оцінюється у 1,5 мільярда доларів. Зараз дозволить собі можуть передати більшу частину тільки ті країни, які непосередньо відчувають російське давлення. Я маю в виду, прежде всього, балтійські країни, які розуміють, що в випадку падіння України вони слідуючі. Відтак «Стокгольм» передає Києву весь свій парк бронетранспортерів PPV-302, артилерійські боєприпаси та ракети RB-99. Однак родзинкою цього пакету військової допомоги є саме літаки АСЦ-890. Це повітряне судно – флагман у лінійці літаків із функціями радіолокаційного виявлення. Я від своїх таких снах в мріях, я не сподівався, що ми колись таке щось отримуємо. Передача двох таких літаків Україні шокує навіть наших партнерів. Як переповняє, ну це неймовірно, це історична подія, це неймовірно. Адже цей літак дозволить швидше реагувати на усі ймовірні загрози з Росії. Це і про атаку, і про захист. Тобто ці літаки будуть бачити старти всіх крилатих ракет, всіх балістичних ракет, літаків, які злітають з аеродромів.
Питання кабів та фугасних бомб, які атакують Харківщиною фронт, також буде знято. Він суттєво змінить цю ситуацію вплоть до того, що вона завершиться. А все тому, що АСЦ-890 – це очі і надійний тил для винищувачів F-16. Це суттєво змінює можливості використання в повному обсязі всіх можливостей F-16, як саме авіаційної платформи, до якої можна не тільки причепити озброєння, але й дуже ефективно цим озброєнням керувати, перенацілювати навіть в процесі польоту ракети до цілі і таке інше. Два такі радіолокаційні судна зможуть забезпечити майже цілодобове патрулювання повітряного простору України у межах 500 кілометрів. Він може знаходитись в повітрі досить довго. Там від 5 до 8 годин в нього такі, ну, взагалі у нього така польотна дальність по часам, це десь 9,5 годин. Це судно в рази краще за російські аналоги типу А-50У, завдяки яким окупанти тероризують Україну ракетами та шахедами. Якщо його порівнювати з А-50У, то він там, ну, це як «Жигулі» порівнювати з «Мерседесом». Це ідеальний союзник винищувачів F-16, які незабаром прибудуть в Україну. Цей дует фактично непереможний на полі бою. Боротьба з крилатими ракетами, з шахедами, це для F-16, взагалі він для цього був сконструйований, розроблений. Напередодні Швеція оголосила тим не менше, що поставила на паузу відправку в Україну літаків «Гріпена», але це насправді невелика проблема. Для якихось завдань, може, «Гріпен» буде і кращим літаком, але в сукупності тих завдань, які стоять конкретно в нашій війні з росіянами, нам більш підходить саме F-16. Для поточних потреб України F-16 – найбільш підходяща модель, незважаючи на усі свої недоліки. Єдиний недолік F-16 – то, що в нього не інтегровані ракети «Скальп» і «Storm Shadow», ну і також, можливо, «Таурус». У дуеті із новими радіолокаційними літаками АСЦ-890 винищувачі F-16 розкриють весь свій потенціал. Захист українського неба буде майже максимальний, атака окупантів – аналогічна. Росіяни будуть плакати. Ми, звісно, зможемо відражати ці атаки. Війна є війна. Очікується, що новий пакет військової допомоги із Швеції надійде до України у найближчий час. А от відчути появу АСЦ-890 у небі, ймовірно, можна буде уже із появою F-16. Китай відмовився брати участь у саміті миру у Швейцарії. Агентство Reuters з посиланням на власні джерела, які безпосередньо обізнані з цим питанням, пишуть, що Пекін відхилив запрошення. Зокрема, через те, що на нього не була запрошена Росія. Піднебесна наполягала на рівноправній участі України та Росії в мирній конференції в Швейцарії. Нагадаю, що міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров припустив, що Китай може організувати власну мирну конференцію, в якій могли взяти участь Росія та Україна. Влаштувати демонстраційний ядерний вибух, щоб таким чином залякати західні країни, пропонують в Російській Федерації. Заступник директора дослідницьких програм Ради із зовнішньої та оборонної політики Російської Федерації Суслов таким чином пропонує зупинити залучення Заходу в війну в Україні. Мовляв, вибух налякає країни, змусить їх відмовитися від дозволу бити своєю зброєю по Росії, а також передумати відправляти свої війська та інструкторів. Подібний вибух, на думку Ради зовнішньої політики Російської Федерації, можна провести на новій землі. Це архіпелаг в Північному льодовитому океані між Баренцевим та Карськими морями, який входить в Архангельську область Росії. Навіть якщо віросповідання та релігія не дозволяють брати до рук зброю, то ти все одно підлягаєш під мобілізацію. Правозахисник та виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павличенко розповів, що ця норма, що українці можуть відмовитись від служби в армії з релігійних переконань, діє лише у мирний час. Ба більше, недоступна нині і альтернативна служба. Тож рішення, чи мобілізувати священників на війну чи ні, належить нині виключно ТЦК. І, схоже, відповідь тут вже очевидна, бо попри всі заяви Міністерства оборони, що насильницьке затримання чоловіків – це російський ПСО, в українських містах продовжується операція «БУС». От, наприклад, ранкове відео з Харкова.
нещадно били кійками. У мережі опублікували відео жорстокого побиття і катування ув'язнених в українських виправних колоніях. Крім жорстокого поводження, з в'язнів вимагали гроші, аби уникнути зґвалтування. Як виявилося, це явище є систематичним і існує в багатьох колоніях в різних областях. Подробиці шокуючої історії далі в сюжеті. ДБР викрило масштабну систему катування в'язнів в українських колоніях. Спочатку законтачили, а потім сказали, вилисуси. На жаль, треба констатувати, що це періодично виявляється, це практика, яка існує. Як стало відомо, працівники Державного бюро розслідувань викрили численні факти катування ув'язнених у низці регіонів України. Зокрема, у Бошковській виправній колонії номер 16. У ході розслідування були викриті численні факти знущань та побиття осіб, які відбували покарання у колоніях. Слідством встановлено, що жертвами злочинців були майже всі, хто потрапляв до колонії. Процес виявлення осіб, які стали жертвами службових осіб колонії, триває. Новоприбулим погрожували поселенням серед відторгнутих загалом в'язнів та били до тих пір, поки не ламали волю і примушували беззаперечно виконувати будь-які вказівки. Наразі перевіряється інформація навіть про факти смерті від побоїв. Ось на цих кадрах вдалося зафіксувати момент завдання тяжких тілесних ушкоджень одному із новоприбулих в'язнів Бошковської виправної колонії. Експертиза відео підтвердила його справжність. Щодо перспективи системності, це унікальний за останній час випадок, дійсно, такі відверті кадри. Унікальність цього випадку, власне, в тому, що ці кадри знімали не засуджені, а це саме співробітники. Тобто логіка яка? Співробітники застосовують ці тортури, змушують засудженого робити ті дії, які, згідно субкультурних традицій, є неприйнятними для засуджених. І потім вони шантажують, власне, наявністю цього відео цих же засуджених і забезпечують їх покірність не лише в момент, коли вони їх отак от ламають, а й в подальшому під час відбування покарання. ДБР виявило, що з моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстоку процедуру приймання. По прибуттю, застосовуючи фізичне насилля та погрози зґвалтуванням, з подальшим розподіленням в так звану касту ображених, в'язнів примушували під відеозапис робити прибирання території. Злам волі та особистості новоприбулих – це стала практика Північно-Східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань, яка лишилася з радянських часів та має на меті з самого початку зробити з в'язнів покірних рабів, які весь свій строк мають працювати майже безкоштовно – виконувати ремонтні роботи приміщень в установі за власний рахунок і боятися скаржитися правозахисникам та правоохоронним органам на порушення їхніх прав. Захист в'язнів України. У разі відмови до засудженого застосовувалися тортури. Били руками, ногами, гумовими кийками, палицями у різні частини тіла. Викручували руки. І не тільки. На жаль, це така система ставлення до засуджених, вона існує дуже давно. Вона поширена є в особливо у східних областях України, коли засуджених примушують або до виконання певних робіт, або до корупційних дій. Ну, взагалі, треба розуміти, що будь-яке таке насилля, воно породжує клімат такий напруженості, клімат страху, остраху. Справа доходила навіть до зґвалтування. Якщо ти не хочеш, що тебе в жопу є, 10 тисяч пошляю, кожен місяць, тебе не буде трогати. А якщо ти будеш помитися по салам, то є та просто загалі. А ударник це всьому сопутствує. Каже, якщо ви не будете це робити, вас ти к начальнику отряду підходив? Так, да, підходить. Він мені каже, вам нахуй відсюди, тому що те, що у матеріалах слідства містяться й інші факти катувань у цій та інших виправних установах, які наразі є предметом дослідження.
Чотирьом службовим особам державної установи Бушковська виправна колонія номер 16 повідомлено про підозру за частиною 2 статті 127 «Катування» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Також проводяться слідчі дії в офісі Північно-Східного міжрегіонального управління з питань виконання покарань ДКВС та у керівництва цієї установи. Крім інформації про можливу організацію системи поборів та знущань, перевіряються підстави отримання керівником цієї установи у приватну власність майна, яке значно перевищує його офіційні доходи. Як зазначають у ДБР, йдеться про численні квартири, офісні приміщення та елітні автомобілі. Наявність цієї системи катувань – це воно табуюється міністерством, толерується міністерством юстиції. Немає табу на застосування фізичного насилля. Система живе, звичайно, що звільнення трьох співробітників, чотирьох зараз, чотирьом співробітникам загрожує позбавлення волі, 127 стаття, воно не змінить систему. Крім того, треба зрозуміти, що 127 стаття Кримінального кодексу, за якою зараз відкрите кримінальне провадження, воно передбачає, власне, можливість звільнення умовно-достроково для проходження служби. Тобто ми маємо достатньо високу ймовірність, що навіть у випадку засудження просто ці співробітники поступають на службу ЗСУ і фактично не будуть відбувати покарання. Майже третина українців живе у бідності через вторгнення Росії. У порівнянні з 2020 роком кількість таких збільшилася на 1 мільйон 800 тисяч осіб. Про це пише Reuters з посиланням на звіт Світового банку. Нині загальна чисельність населення України складає 32 мільйони. З них приблизно 9 мільйонів у 2023 році жили в бідності. Тобто це приблизно 29% населення. Утім, аналітики наголошують, що ситуація була б ще набагато гіршою, якби Україна не отримала значну зовнішню бюджетну підтримку для виплати пенсій та зарплат вчителям, лікарям та інших соцвиплат. Знову втрапив у гучний скандал. Український репер та продюсер Потап жорстко висміяв смерть російської акторки Анастасії Заворотнюк у своєму інстаграм. Репер дорікнув, що Заворотнюк від 2004 року до 2009 знімалася у скандальному серіалі «Моя прекрасна няня». У російській стрічці артистка грала роль няні Віки, яка приїхала з Маріуполя до Москви влаштовувати особисте життя. У серіалі українців висміювали та зображували недолугими. Утім, такий допис недовго протримався на сторінці репера. Потап доволі швидко видалив своє різке висловлювання про смерть Анастасії Заворотнюк без жодних пояснень. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватися на нашу YouTube-платформу. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск.